вживаємо першу літеру української абетки. Письмову. Повторюємо А. Людина, що працює на землі в Україні. Каліграфиня Анжеліка Корнієнко виводить першу літеру відродженої української абетки. У Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці вона презентує проєкт «Рутенія. Графіка української мови». У нас в школі діти досі пишуть московською мовою. В чому тут проблема? 1710 рік, 29 січня. От з цього моменту московити, і ми, на жаль, українці, відмічаємо свята новоявлених амстердамських букв. Саме в цьому році вийшов указ ката України Петра І про те, що весь друкарство, все друкарство, котре є в колоніях цієї держави, а потім вони завойовували і Україну, і інші території, будуть писати саме літерами московської мови. У межах проєкту Анжеліка Корнієнко проводить майстер-клас «Пишемо українською», участь в якому беруть три десятки вчителів, бібліотекарів, письменників, педагогів, художників, які прийшли на презентацію проєкту. Сьогодні в Хмельницькому це другий майстер-клас і третя презентація проєкту «Рутенія. Графіка української мови». Ми будемо вчитися звичайному побутовому пропису. Я написала літеру О не таким кругляком, як ви зараз навчаєте дітей в школі московської мови, а отакою на косину, так писали наші козаки. Додали до людини, що відпочиває, ноги вверх, і маємо українську пластику літери А. Вчителька української мови спеціалізованої середньої школи номер 7 Олена Шимкова бере участь у заході разом із донькою, третьокласницею Софією. Думаю, для нас буде це корисно для обох, і я вже понесу це своїм дітям, а вона собі візьме. Навчались в інституті, вивчали цю абетку, але вже багато років нею не користувалася. Українська абетка містить державний герб, каже каліграфиня. Єдина абетка в світі, котра має державний герб сама в собі. І це літера. А те, що ми зараз маємо, то літера, котра була створена графемом для московської мови і котра була прийнята Петром І. І так з понад 14 літерами української мови. Ми цими літерами користувалися ще спокон вік. Наприклад, літери «ща», графеми конструкції літери «ща», їй понад 17 тисяч років. Художниця Світлана Шехметова каже, усе, що чує і бачить про Рутенію, для неї нове. Мені 54 роки, я вперше все тут чую. То, що тут говорять, це повинні знати фактично всі. Як художню, то мені подобається буква А і буква О, ну, як так, на погляд. А от в цій букві прям, ну, смисл. Після майстер-класу виникло чимало питань, каже завідувачка бібліотекою ліцею номер 2 Валентина Яцюк. Мене хвилює те, що ми вже стільки років вільна Україна і тільки зараз піднімають українську абетку, яка була прихована. Питання, чому за 30 і більше років ми тільки що хочемо відновити в українській новій школі колишню абетку. Кожна літера вражає, кожна літера з такими викрутасами має якусь історичну цінність. За словами Анжеліки Корнієнко, вона мріє про популяризацію і використання відродженої національної абетки серед українців. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.